Це те фото, яке встигла зробити жінка, поки чоловіки не звернули на неї увагу. На ньому військовий комісар Бородянського району Антон Шаповал та його заступник Юрій Карпенко. Вони прямують до авторки світлини. Все сталося ось на цій заправці поблизу Житомира. Двоє чоловіків у військовій формі поверталися з полігону. А коли зупинилися тут, жінка почала знімати їх на телефон. Це військових обурило, і вони вимагали видалити фото. Але жінка відмовилася. Вони кинулись до неї, намагаючись відібрати телефон. І в ході спочатку словесної суперечки, потім штовханини, виник конфлікт. Жінка намагалася заховатися в автомобілі, її намагались витягти. Цю жінку, про яку розповідають у міліції, звати Юлія. Вона волонтер, збирає допомогу для бійців АТО. За словами Юлії, її зацікавило, звідки у водіїв дорогий джип із військовими номерами. Та найбільше волонтерку обурило те, що чоловіки сідали за кермо на підпитку. Військові ж це заперечують, як і те, що підняли руку на жінку. Антон Шаповал каже, усіх деталей вже не пам'ятає, але згадує з іронією. Не видаляє людина, послали мене трішки там. Туди, звідкиля люди не повертаються. Розвернувся, да й пішов. Нічого страшного. Мене нічого, по суті, не обурювало. Що вперше, мене тут постійно посилають призивники, мобілізовані, які не хочуть служити. Сама потерпіла вже зняла побої і чекає на висновок судово-медичної експертизи. Говорити на камеру та показувати відео конфлікту вона відмовляється. Каже, боїться, що це зашкодить збору допомоги для бійців АТО. Деталі розповідає її товариш, волонтер Георгій Тука. Він був одним із перших, кому Юлія розказала про скандал. Один намагався витягнути спочатку за руки, він її тягав, нічого в нього не вийшло. Тоді долучився другий, почав за ноги її витягати. Штовхнули, вона впала, і один з них щепнув її ногою, коли вона вже лежала. Вони побачили, що знімає дитина, почали по заправці ганятися за дитину. Врешті-решт вони забрали ключі від Юліної машини, сіли на своє авто і поїхали. На відео видно, що між ними був конфлікт, видно, що була штовханина, і видно, що у результаті штовханини ударів жінка впала. У жінки відібрали ключі від автомобіля, потім за кількасот метрів ці ключі викинули. Показувати це відео в міліції відмовляються. Кажуть, таємниця слідства. Натомість пан Шаповал переконує, його камери не зафіксували, бо штовхав жінку не він, а хтось із натовпу на заправці. Да, дійсно, хлопчина, скажімо, мій чоловік, почав захищати нас і штовхнув. Власне кажучи, це відео і є в слідчі. На цьому відео дійсно видно, хто кого штовхав, як штовхав. І мене на цьому відео близько немає. Керівництво заправки каже, про скандал дізналися, коли вже приїхала міліція. Їй віддали відео з камер спостереження. Утім, переконують, самої сутички між волонтеркою та військовими там немає. Бо все сталося на стоянці, де камери не встановлені. Легковий автомобіль у нас не паркується. Це приватзона, просто процес для наших клієнтів. Поэтому приватзону нет необходимости устанавливать камеру. За фактом хуліганства в міліції відкрили кримінальну справу. Водночас за розслідування взялася і військова служба правопорядку. Такий наказ дав міністр оборони. Якщо про вину військових доведуть, їм світить до 4 років за ґратами. Євгенія Коваленко, Олександр Тупік та Роман Каракуля. Телеканал Новин 24.